Сьогодні до Києва прибуває комісар Євросоюзу Штефан Фіоле. Він зустрінеться із представниками влади і опозиції. Наступного тижня до столиці має прибути віце-президент Європарламенту Кетрін Ештон. Переговори – найреальніший шлях для виходу з кризи. В Україні вважають європейські політики. Своє ставлення до подій висловила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона стурбована законами, ухваленими минулого тижня, і наполягає, що базові права людини, зокрема на демонстрації, мають бути забезпечені для української опозиції. Меркель за переговори підтримує думку багатьох європейських політиків про те, що санкції проти українських чиновників поки не на часі. А Сполучені Штати готові розглядати такі санкції, якщо ситуація в Україні не покращиться. Політичний діалог – це перший крок до подолання нинішньої кризи. Далі ми повинні побачити конкретні кроки з боку уряду. Бо посилення напруження в Україні – це прямий наслідок того, що уряд не захотів почути закони невдоволення народу і замість цього вдарив по демократії, віднявши у громадянського суспільства і політичних опонентів ключовий захист, що раніше був гарантований законодавством.